Савича Романа Вікторовича 5-8-98 року народження, запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 діб. Будь ласка, слідчі, ваші пояснення по суті поданого клопотання. Після події був здійснений виїзд на місце дорожньо-транспортної пригоди, зібрано докази, зокрема, проведеного від місця події, з яких встановлено, що Савич Роман Вікторович, керуючи транспортним засобом МАЗ, допустив виїзд за межі проїжджої частини та Балашом своєю наїзд на пішохода. Беручи до уваги те, що згідно акту свідомлення Савич на момент керування транспортним засобом перебував в стані алкогольного сп'яніння, та особа на наслідок ДТП зазнала тяжкі тілесні ушкодження, було прийнято рішення про затримання вже підозрюваного Савича Романа Вікторовича вчинення вказаного злочину. Станом на 5 ранку наступної доби потерпілий внаслідок отриманих травм загинув в лікарні. Тому було перекваліфіковано дане кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 частини 1. Окрім того, на даний час проводяться слідчі дії, зокрема допитання очевидців даної події. Згідно їхніх показів підтверджується, що саме Савич Роман Вікторович порушив правило дорожнього руху, що призвело до настання смерті потерпілого. Беручи до уваги те, що Савичу Роману Вікторовичу повідомлено про підозру вчинення вищевказаного злочину, є ризики, які дають підстав вважати, що Савич може переховуватись від органів досудового розслідування, якщо його відпустити. Зокрема, те, що він вже раніше притягувався до кримінальної відповідальності, вчинив злісне правопорушення, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, керував транспортним засобом. Просимо обрати до Савича Романа Вікторовича запобіжний захід у виді тримання в стані під вартою. Скажіть, будь ласка, щось відомо з приводу, зокрема, його намагання залишити місце дорожньо-транспортної пригоди? Також честь. Згідно показів свідків встановлено, що після дорожньо-транспортної пригоди Савич вийшов самостійно з свого транспортного засобу та рухався у бік від нього. При цьому на запитання особи, яка його помітила, якою він викликав підозру на питання, чи він причетний до ДТП, Савич уникав відповіді і намагався покинути місце події. Ваша честь, я повністю підтримую подане слідчим клопотання про обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно підозрюваного Савича Романа Вікторовича. Савич обґрунтовано підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 прим. Кримінального кодексу України. У разі визнання його винним у вчиненні інкримінованого злочину, йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років позбавлення волі із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 10 років. Вказаний злочин підозрюваний вчинив, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Раніше він притягувався до кримінальної відповідальності. Є вирок, який набрав законної сили щодо останнього. За частиною 2 статті 350 Кримінального кодексу України судом йому призначено покарання у виді обмеження волі на строк 3 роки. З огляду на наведене, я вважаю, що є достатні підстави вважати, що у разі обрання іншого, більш м'якого запобіжного заходу, підозрюваний буде переховуватися від слідства та суду, а також може вчинити інше кримінальне правопорушення. Савич Роман Вікторович. Дата вашого народження? 5.08.1998 року. Де ви народились? В місті Луцьку. Сімейний стан? Одружений. Діти є? Є. Дата народження дитини? 10 березня цього року. Працюєте? Ні, офіційно не працевлаштований. А не офіційно працювали? Працював. Де працювали неофіційно? Я продавав молочні продукти, а саме розвозив по домівкам, так як у зв'язку з коронавірусними цими розвозив молоко. Зрозуміло. Я щиро шкодую за скоєне, повністю усвідомлюю свою вину та розкаюсь у скоєному. Прошу, якщо таке можливо, прощення у потерпілих. У даному випадку судною змушений порушений такий свій обов'язок і просити про менш суворий запобіжний захід, ніж заявленою стороною обвинувачення. Матеріалами поданого клопотання стверджується вагомість наявних доказів про обґрунтованість підозри в можливості вчинення Савичем злочину, що передбачений частиною 3 статті 286 зі значком 1. Наявні ризики, які визначені статтею 177 КПК України, зокрема, реальна можливість підозрюваного переховуватись від органів досудового розслідування та суду, оскільки останній обґрунтовано підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, яке згідно статті 12 відноситься до категорії тяжкого злочину, санкція статті якого передбачає покарання до 10 років позбавлення волі з додатковим покаранням у виді позбавлення права керування транспортними засобами на строк до 10 років, а тому з метою уникнення кримінальної відповідальності він може залишити місце свого проживання, чим підтверджується наявність ризику, що передбачений частиною 1 пунктом 1 статті 177.
перебуваючи на волі, останній також може перешкоджати кримінальному провадженні шляхом незаконного впливу на показання свідків з метою уникнення або ж пом'якшення своєї відповідальності, чим підтверджується наявність ризику, передбаченого частиною 1 пунктом 3 статті 177 КПК України. Зважаючи також на його особу, який засуджений вироком Луцького міськрайонного суду від 25.05.21 року до 3 років обмеження волі, щодо нього вирок набрав законної сили, на даний час він обґрунтовано підозрюється у вчиненні нового кримінального правопорушення, а тому, перебуваючи на волі, на думку суду, він може вчиняти і інші кримінальні правопорушення, чим підтверджується наявність ризику, передбаченого частиною 1 пунктом 5 статті 177 КПК. Окрім того, як вбачається з показань свідків, він намагався залишити місце вчинення злочину. Що ж до наявності у нього певних соціальних зв'язків, як то постійне місце проживання, дружина та малолітня дитина, то вказане, на думку суду, не завадило йому бути обґрунтовано підозрюваним у межах даного провадження, де він підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, вчиненого у стані алкогольного сп'яніння, що підтверджено матеріалами клопотання. При цьому медичної документації щодо неможливості його перебування за станом здоров'я в умовах СІЗО та ІТТ суду не надано, а тому, на думку суду, будь-який інший запобіжний захід не може запобігти доведеним ризикам, в зв'язку з чим подане клопотання підлягає задоволенню. Обрати відносно підозрюваного Савича Романа Вікторовича 5.08.98 року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 днів до 12 січня 2022 року включно.